Правильно. Я не чула, як був прильот. Ну, от саме летіло, що взагалі не чула. Я перше, що побачила, це вспишку, а потім вже вибухи, як все воно летіло. Я зустрілася з бабусею, дідусем. Вони святили яблука в П'ятницькому соборі чи церкві. І ми пішли в сторону головного входу, в сторону площі, по цій стороні. Мені допомогли так люди, вони поклали мені джгут, замотали руку, а потім ми поїхали в лікарню. We arrived to Chernihiv to visit our friends of. Сьогодні ми приїхали, щоб зустрітися з нашими партнерами, громадською організацією Help Чернігів, яка робить гуманітарну місію з самого початку вторгнення російських військ до України. І сьогодні ми стали свідками цієї терористичної атаки, і ми відчуваємо біль за те, що відбувається зараз в Україні. This is a really sad day for people who loves not only who loves. Сьогоднішній день – це день болю, коли знову Російська Федерація атакує Україну та свободу українців. Те, що відбувається, суперечить всім нормам. Сьогодні люди просто йшли по парку, і таке сталося. Це показує, що Російська Федерація та Путін тероризують свободу українців. Ми повинні зупинити ці терористичні атаки. Проти громадянського суспільства – це не війна, це тероризм. Путін повинен відповісти за свої вчинки в міжнародному суді, бо те, що відбувається, суперечить всім міжнародним нормам і правам людини.